12 на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цієї суботи. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Ракети повітряного, морського та наземного базування, також ударні безпілотники «Шахед». Росія вночі знову гатила по українській енергетиці. Воїни української протиповітряної оборони вкотре показали свою майстерність і захист. Збили 25 із 29 запущених по Україні ракет і дронів. Які наслідки чергового удару росіян по цивільній інфраструктурі, Олена Рибінська розповість. Ось такі вирви утворилися внаслідок атаки росіян цієї ночі на Франківщину. Ворог укотре цілив по енергетичній інфраструктурі країни та аж настільки, що пошкодив цивільний навчальний заклад – університет нафти і газу. Інформацію підтвердив міський голова Івано-Франківська. Руслан Марцінків додав, внаслідок російської атаки пошкоджено понад 800 вікон у різних будинках міста, будівлі, покрівлі інших навчальних закладів. Нині встановлюють збитки і відшкодують їх місцевим. Всі здорові, живі. Дякую протиповітряній обороні, могло бути гірше. Ми компенсуємо витрати, адже в основному повибивало вікна. І дуже важливо, щоб зараз ми оперативно зробили ці роботи, компенсували людям, і люди могли безпечно перебувати у своїх помешканнях. Але прохання, реагуйте на повітряні тривоги, адже ні одне місто в Україні не є безпечним. Ось такий вигляд мав маршрут шахедів і різного штибу ракет цієї ночі. Залітало залізячі росіяни з Саратовської області, Приморсько-Шахтарська, а також з акваторії Чорного моря та Криму. Загалом вороги випустили 29 ракет різних типів та ударних БПЛА. Сили протиповітряної оборони України збили 25 із них. І як повідомили в оперативному командуванні Збройних сил Польщі, їхні винищувачі також підіймалися у небо цієї ночі, бо ж російські ракети летіли до прикордонних з їхньою країною регіонів. Росіяни мали можливості і мали ті, зокрема, родини, як про які вони говорять своєму населенню, мали б якісь величезні ресурси і резерви, які, мовляв, не використовують тільки тому, що вони ще не починали. І темпи, в яких вони намагаються бомбардувати Україну, демонструють те, що вони стикаються із браком боєприпасів, змушені підтримувати певною мірою теплу ситуацію з бомбардуванням, але разом з тим вони не досягають свого успіху. Українська протиповітряна оборона в цілому справляється зараз із тими викликами. Під ударом російського вогню опинилася і Львівщина. Ворог цілив по об'єкту критичної енергетичної інфраструктури регіону. Виникла пожежа. Її силами вогнеборців вдалося приборкати. Жертв немає. На Волині внаслідок атаки ерефії горіла господарча будівля та житловий будинок. Тамтешня ДСНС повідомила, потерпілих немає, будівлі, розташовані поряд, вдалося врятувати від вогню. Загалом під час атаки в ніч на суботу Росія вкотре цілила по енергетиці. Двоє людей постраждали на Запоріжжі. Це працівники енергетичного об'єкту, куди цілив ворог. Їх доправили до лікарні, повідомили в Укренерго. Пошкоджене обладнання на об'єктах у Запорізькій та Львівській областях. Нині тривають аварійно-відновлювальні роботи. Олена Рибінська, П'ятий канал. Окупанти вбили двох людей і поранили трьох у Селидовому на Донеччині. У Турецьку двоє загиблих і ще один у селищі Дружба. Від ворожих обстрілів травмовані четверо людей в Бахмутському районі. Потрощені 40 приватних будинків і 9 багатоповерхівок, а також об'єкт інфраструктури та адміністративна будівля. Одна людина загинула в Пологівському районі Запорізької області, ще четверо поранені. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. Продовж минулої доби росіяни гатили більше 380 разів по прифронтових населених пунктах. Окупанти завдали ракетного удару по Запорізькому району. Також били з авіації, артилерії та ударними безпілотниками. Пошкоджений об'єкт інфраструктури та 7 приватних будинків. Одна людина загинула і ще четверо поранені на Херсонщині. Майже 20 населених пунктів області опинилися під ворожим артилерійським вогнем та авіаударами. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Росіяни поцілили в адмінбудівлю, били по житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку, 3 приватні будинки і господарчі споруди.
Далі до зведення від Генштабу. Півсотні бойових зіткнень відбулися на лінії фронту від початку доби. Це інформація станом на 11 ранку. Складною ситуація залишається на Покровському напрямку. Ворог два десятки рази намагався прорвати нашу оборону поблизу Новоолександрівки, Воздвиженки, Євгенівки, Сокола, Новоселівки першої та Новопокровська. Сили оборони стримують супротивника на відтинку Горлівка-Торецьк. Росіяни не полишають спроб просунутися в напрямку Часового Яру. Не вщухає вогонь на Куп'янському, Сіверському, Курахівському та Времівському відтинках. Не вдалося ворогу прорвати оборону неподалік Роботиного на Запоріжжі. Наші захисники відбивають атаки поблизу Малої Токмачки та Кам'янського. Збройні сили України знешкодили вже понад 533 тисячі російських вояків. Про це звітує Генеральний штаб. Тільки за минулу добу відмінусували більше 1100 окупантів. Нищать наші захисники ворожу техніку. На іржавий непотріб перетворили 8 танків, спопилили десяток бойових броньованих машин та 28 артилерійських систем. До своїх цілей не долетіли півтора десятка ворожих безпілотників та 4 крилаті ракети. Більше не заведуть свої двигуни понад два десятки автомобілів супротивника, а також дві одиниці спеціальної техніки. Постійні штурми із залученням бронетехніки. На Бахмутському напрямку, на одному з флангів Часового Яру, прикордонники Луганського загону стримують росіян. Стримують успішно. До сотні одиниць російської бронетехніки та артсистем знищили за кілька місяців. Пілоти полюють на піхоту і броню, артилеристи відбивають атаки, зенітники збивають каби. Про все це докладніше у матеріалі Ольги Калиновської. Як сказати, немає м'ясних штурмів? Є м'ясні штурми. Підривається техніка, 15 чоловік піхоти спішується, їх просто перебивають, перемолюють. І, ну, дотепер такий тіл, ніхто не проводить евакуацію. І якби вони йдуть по трупах своїх побратимів, вони все ж це бачать, дивляться на це, але все рівно вони лізуть. Вони майже останніми виходили з Бахмута, коли місто як саранча обліпили з усіх боків російські окупанти. Нині луганський прикордонний загін тримає оборону одного з флангів Часового Яру, відбиваючи всі спроби ворога просунутися вперед. Почали їхати на позиції, позвонив начальник, сказав, що там штурм. Ми в швидкому темпі почали ускорятися. Залетіли на позицію, підняли птички і почали працювати. У нас в основному всі штурми – це за підтримки техніки противника. Іде техніка, піхота спішується і тоді вже свою роботу піхота робить. Стрілковими боями. Саме такий колосальний штурм – це було 14 одиниць техніки. В принципі, якщо на підступах ми її підриваємо, спалюємо, то тоді вже плани ворога зриваємо і якби немає ніяких штурмів. Зірвали прикордонники і цей штурм. За допомогою мін, які великі коптери на кшталт вампіра розкидали дорогою до позиції армійців. Щільне мінування – один зі способів не дати супротивнику підійти ближче, каже командир підрозділу «Фенікс». Багато мін не буває, а тим більше, якщо це проти техніки, якщо танк підривається, якби наміри в противника міняються, морально чи бойовий дух противника міняється, і він же нікуди без підтримки техніки не піде. Крайній раз 5 одиниць, дистанційне мінування, мінус танк, мінус БТР. Та й, в принципі, нормально. Айдару, пілоту дронів «Камікадзе», випало добивати танк «Черепаху». Щоб захистити броню від дронів, росіяни загортають її у металеві щити. Але вони танку не допомогли. Багато на нього потратив, штук 6-7. Пішло на нього. Вони на нього сарацій повісили. Він був типу як сарай. Весь в залізних листах повністю. Тільки морда торчала, дуло. І там чуть-чуть маленьке вікошко в жопі було. І за цього проблема була в нього. В його уязвимі міста попасти. Під башню пробували, під башню йому. Все одно було. Залетів, коли в жопу залетів, то вже загорівся. Постріл!
А ці воги війни знищують російську піхоту, яка намагається підібратися до окопів армійців та випалюють її бліндажі в тилу. На відміну від пілотів, своїх цілей артилеристи не бачать. Лише іноді. А вам скидають відео? Там попали ви? Не попали? Буває, як все отлічно, що дуже прекрасно зробимо, буває, скидують, щоб ми порадувалися. О, так ви радуєте? Розкажіть про емоції, як ви переглядаєте це відео? Та як, доволі раді, що їх наказуємо. Постріл! Що з снарядами? Нормально. Є? Да. Вони не піхота, але, як і вона, дуже товаришують з лопатами і кирками. Бо тут, на Бахмутському напрямку, очі в небі є не лише у прикордонників. Що найважче – це землю копати. Чим глибше, тим важче. Ломи гнуться. Кірки розлітаються. Ну, старшина забрав кірки. Вони розлітаються, вони не витримують. Це все в наше время ми вручну копаємо. Сюди до 3 хвилин техніка тільки застине тут, наче її не буде. БПЛА типу «Орлан» – серійні розвідники російської армії тут усюди. Саме вони шукають на передовій і в тилу нашу артилерію. Працювати в небі можуть годинами. Збити їх дуже важко. Хіба коли зменшують висоту. «Орлан» літав над нашими артилеристами. Ну, він ж високо літає. Да. Ну, як, десь до 1000 метрів, ну, цей літав низько. Десь висота в нього ізначально була до 800 метрів. Почали насипати по ньому з браунінга. Попали, він почав знижати висоту, і вже він залетів в тилу вже добивали його, тут ось видно, автоматами. І з обичним стрілковим зброєм, бачите, вибитий. Він ж довго може в небі висіти достатньо? Да. Десь приблизно 2,5-3 години. Ну, для таких була це дуже довго. А взагалі орлани, я так розумію, серйозну шкоду наносять? Так, да, в них їх дуже багато і коригує в них. Ну, вони більш виявляють нашу артилерію. От вони ППО і артилерію, от вони для цього використовуються, наші тилові позиції. А цей КАБ, керовану російську авіабомбу, збили зенітники. Хоча і її посадити практично нереально, каже пан. Несла вона касетний боєприпас вагою 250 кілограмів. Бомба не спрацювала. Крила прикордонники забрали собі на згадку. І не лише їх. Низом боєприпас становиться. Ну, просто обичний боєприпас, на боєприпас причепили крила і все, запустили. Uh-huh. Тут модуль керування, він виходить як плануючий боєприпас. Uh-huh. Там ще в ньому є система їхня GPS, це комета, яка не глушиться нічим. Uh-huh. Вона дуже стійка до радіоактивної боротьби. Ну, от, запускають. Наскільки вони точні з цією кометою і з цими крилами? Та, ну, так як він касетний боєприпас, то десь плюс-мінус 50 метрів по позиції, ну цього вистачає достатньо, так як касети розлітаються метрів на 100, радіус 100 метрів вони покривають. На імпровізованому складі, звідки пілоти беруть боєприпаси на передову, чимало російської техніки – підбитої, посадженої, частково знищеної. Особливо багато FPV. Їх Росія виробляє серійно і у великій кількості, каже пан. І у цій сфері у неї перевага. Бо на окремих ділянках фронту на один український дрон припадає 5-6 російських, які завдають великої шкоди що піхоті, що техніці, що укриттям. Часом від таких дронів сховатися майже неможливо. З Донеччини Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, 5-й канал. Нідерланди спільно зі ще однією державою склали для України систему ППО «Петріот». Про це повідомила міністерка оборони Кайса Олонгрен. Каже, що вдалося знайти компоненти, з яких можна зібрати одну установку. Вона не уточнила, яка саме країна допоможе постачати систему. Також Олонгрен відмовилася називати дату поставки. Напередодні стало відомо, що Румунія віддасть Україні одну зі своїх батарей. Автобус з українцями перекинувся у Румунії. Інцидент трапився у повіті Вранича. В автобусі перебувало понад 50 людей. 4 з них, зокрема, дитина, постраждали. Їм надали допомогу на місці. Наразі правоохоронці встановлюють причини аварії. Попередньо автобус прямував до Болгарії. Це вже друга ДТП в Румунії за участі автобуса, що перевозить українців. На початку тижня ще один врізався у вантажівку.
Василя Зварича звільнили з посади посла України в Польщі. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Дипломат очолить дипломатичну місію в Чехії. Ця посада була вільною 2 роки. До липня 22-го її обіймав Євген Перебийніс. Офіційна Прага просила Україну якнайшвидше знайти йому заміну. І в листопаді 23-го року Дмитро Кулеба заявив, що МЗС визначилось із кандидатурою. Хто ж стане новим послом України в Польщі, наразі невідомо. Обираєш ти, а не за тебе. У Кропивницькому розпочав роботу рекрутинговий центр української армії. Відкрили його в центрі надання адміністративних послуг. Рекрутери набирають добровольців, які хочуть служити у Збройних силах України. Кандидати мають змогу самостійно вибрати собі підрозділи і військову професію, яка відповідала б їхній освіті і вмінням. А військові частини завдяки рекрутингу доукомплектовуються кваліфікованими та вмотивованими військовослужбовцями. Хто може стати рекрутом та яких фахівців насамперед потребує українська армія, дізнавався Володимир Іванченко. Бригаду, 33-річний кропивничанин Роман навідався до рекрутингового центру, щоб дізнатися про вільні вакансії в Збройних силах. За фахом він інженер-електрик. Міркує, де в армії його вміння можуть прислужитися найліпше. Хотів би дізнатися умови вступу, чи можливо якось здійснити вибір, до якої військової частини я хочу, чи взагалі моя професія є затребувана для військових частин. Роман розповідає, його друзі воюють, тому хоче допомогти їм повернути окуповані ворогом території. Потрібно також підтримати бійців, стати на захист своєї держави. Допомога, я думаю, потрібна. У рекрутинговому центрі розповідають, пошукачі вакансій звертаються сюди за власним бажанням. Там їх консультують цивільні рекрутери. Кандидатів до Збройних сил не ставлять на військовий облік та не вручають їм повісток, а просто пояснюють про актуальні військові посади у конкретних бригадах. Наша задача потім рекрутера – сконтактувати з рекрутером тієї чи іншої військової частини на співбесіду. Зазвичай співбесіда відбувається або телефоном онлайн, так, або якщо ця військова частина знаходиться в місті Кропивницькому, рекрутер він може підійти поспілкуватися. Далі вже більш детально з ним обговорюють умови вступу на цю посаду. Якщо кандидат підходить, військова частина укладає з ним контракт щонайменше на рік. Зарплатня для рекрутів стартує від 20 000 гривень. Крім того, для них передбачені соціальні пільги від держави, як-от грошові компенсації за найм житла чи пріоритетне право на вступ до вишів для їхніх дітей. Одразу на передову рекрути не потраплять. Спершу проходять базову військову підготовку в навчальних центрах. У рекрутинговому центрі повідомили, на сьогодні для кандидатів є близько 10 000 вакансій. Оператор БПЛА – дуже популярні посади тилові. Так, це може бути там кухар, діловод, або зараз дуже йде мотивація дуже велика на посади психолога або медика. Роботу рекрутингових центрів координує Міністерство оборони України. Там заявили, починаючи з лютого, їхніми послугами скористалися більше 7 000 українців. І ця кількість продовжує зростати. Більше 2 000 людей в тому чи іншому етапі оформлення знаходяться, контакту з ТЦК чи контакту з військовою частиною, оформлення документів, і більше 200 вже стали військовослужбовцями. Для кандидатів досвід військової служби не обов'язковий, наголосили в Міноборони. Стати рекрутами можуть чоловіки та жінки віком від 18 до 60 років. До нас звертаються немало жінок. Більше 10% від усіх звернення жінки, і там 17-20% тих, хто потім залишається, їм підбираються вакансії, тобто далі процес йде. Це так само жінки, що свідчить про що? Про те, що є великий потенціал для жінок в армії. Рекрутинговий центр у Кропивницькому приймає громадян по буднях. Він став уже 25-м, який запрацював в Україні. В планах держави створити такі рекрутингові центри в кожній області. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал. Українські діти народжуються під час війни, їм необхідно забезпечити всі умови для здорового зростання, зокрема, щоб їх вчасно могли навідати патронажні сестри після народження. І мова про всі регіони країни, надто прифронтові, де це буває особливо небезпечно. Тож ЮНІСЕФ, уряд Іспанії та Міністерство охорони здоров'я України вкотре передали автівки для патронажних медсестер. Скільки і куди вони поїдуть, розповість Олена Рибінська.
Відвідати немовляти дітей до 3 років та проконсультувати їхніх батьків і, власне, швидко дістатися до родин. Ба більше, все це може відбуватися і у прифронтових регіонах. Тож сьогодні вкотре патронажні медсестри із 9 регіонів України отримали ось такі автівки від ЮНІСЕФ. Вона відвідує малюків просто удома. Це Алла, патронажна сестра із Чернігова. Часто їздить до пацієнтів на громадському транспорті, щоб підтримати мам і дітей до 3 років. Нині із колегами отримує ключі від автівки. Каже, це значно спростить її роботу. Дітки в нас по всьому місту. Навіть є ближайші села, невеличкі. До них ми також їздимо, поки самостійно їздимо на міському транспорті, так би сказати. Плюс то, що дуже зручно, тому що ми з батьками домовляємось на конкретну годину. І другий раз транспорт цей час не приходить, вже наче пізніше приїхав. І якщо навіть поліклініки та інші медзаклади в регіонах цілі та не обстріляні, мамі, яка сама виховує дитину, часто важко справлятися зі всіма клопотами. Тож відвідане медсестрою удома – ідеальний варіант. У сім'ї дуже татусів багато воюють, тому мамам дуже важко прийти самі до самої поліклініки, привезти ту дитину. Їм дуже подобається, що ми прийшли там, поспілкувались. Навіть їм більш така, як психологічна підтримка. Їм дуже це, що наче є з кимось поговорити. Таких, як патронажна сестра Алла, до Києва приїхали кілька десятків. Усі з різних регіонів. І автівки їм вкрай потрібні. Нинішня партія 40 спеціальних машин закупив ЮНІСЕФ за підтримки уряду Іспанії. Передають авто вже не вперше. Це свідчить про солідарність Іспанії з хоробрим народом України, який має витримати тяжкі обставини, які створила ця жахлива війна. Ця важлива ініціатива дозволить дітям на ранніх стадіях розвитку, які проживають у віддалених регіонах, а також їхнім батькам чи опікунам, отримати доступ до базових медичних послуг завдяки візитам кваліфікованих медсестер. Для нас велика честь бути частиною цього проекту. Підтримка внутрішньо переміщених сімей, родин у віддалених громадах, зокрема наближених до лінії фронту. В ЮНІСЕФ зауважують, від зачаття до 2 років малюка – це період, який є вирішальним для формування мозку та нервової системи дитини. Тож і підтримка родин із дітьми життєво необхідна. Важливо, щоб діти отримували на ранніх стадіях допомогу і підтримку. З імунізацією, з грудним вигодовуванням, з харчуванням. Щоб їхні батьки отримували підказки і поради, як це зробити краще. Щоб дитина добре зростала і розвивалася. Програма «Турбота з народження вдома» діє нині у 12 пілотних областях України. У Міністерстві охорони здоров'я додають, нинішня партія авто дозволить медикам бути мобільнішими, а домашні візити ставатимуть доступнішими. Автомобілі, які поїдуть до центрів первинної медико-санітарної допомоги, вони запускають і підтримують ту ініціативу, яку ми реалізовуємо разом з ЮНІСЕФ, тому що ми хочемо, щоб нас росла і розвивалась здорова нація, яка доказала свою стійкість і свою міцність. Патронажні сестри сідають до авто, усміхаються і радіють, бо знають, вони стають мобільними та ближчими до своїх малих пацієнтів. Часу не гають, автівки відразу роз'їжджаються по регіонах, де на них чекають. Олена Рибінська, Ігор Костюк, 5 канал. Україна обіграла Словакію і здобула вкрай важливу перемогу на Євро-2024. Матч розпочався з домінування наших суперників. Це вилилося в перший пропущений українцями гол. Словаки забили на 17-й хвилині. Але після перерви наша збірна поліпшила гру. На 53-й ворота розстріляв Микола Шапаренко, а на 80-й забив переможний м'яч Роман Яремчук. Тож із рахунком 2-1 Україна здобуває 3 очки. На нас очікує 3-я і фінальна гра тепер у групі проти бельгійців. Це буде 26 червня. Щоб вийти в плей-офф, українці мають перемогти. Це чудово. Це просто щось неймовірне. Це перший у нас досвід. І я спрогнозувала це. Україна переможе. І вона перемогла 2-1. Ура! Слава Україні! Україна завжди переможе. Україна перемагає на спортивному полі. І у нас теж буде перемога. Це дуже надихає. Після першого голу України, я думав, зараз на куражі заб'ють другий. От, в принципі, так воно і сталося, але другий тайм і Яремчук зіграв. Після того, що показала Словаччина в першому турі, я думаю, маємо вирувати цю перемогу. Ми на сьогодні втрачаємо матеріальну базу нашого спорту. Більше 500 об'єктів пошкоджено, близько 100 зруйновано повністю. Ми втрачаємо цілі спортивні школи, ми втрачаємо фізично найкращих. Отже, це несумісні речі.
Разом з тим, від антитези, ми хочемо сказати, ці речі сумісні. Ці речі сумісні, тому що багато спортсменів захищають нашу батьківщину зі зброєю в руках. Радіють не тільки в Україні, а й за кордоном. У Дюссельдорфі, де українська збірна отримала перемогу, фанати не можуть стримати радості. Підтримати наших гравців приїхали і військові. Сподіваються, що після перемоги над збірною Словаччини українська команда продовжить успішно виступати на Євро-2024. Звісно, я щасливий. Всі ми про це мріяли. Хлопці так старалися, що іншого шляху не було. Тільки перемога. Ми дуже щасливі, що ми змогли потрапити на матч. Перемога України – це просто неймовірні емоції. Ми чекаємо найголовнішу нашу перемогу, щоб у нас з'явилося нарешті мирне небо над головою, щоб повернулися усі наші захисники і полонені, які вже перебувають третій рік в полоні, і також могли відчути ці неймовірні емоції. Ювілей найбільшого етнофестивалю України 20 років святкує «Країна мрій», яку щорічно організовує музикант і композитор Олег Скрипка. Захід популяризує український фольклор, музику, народні ремесла. Чим відзначився ювілейний рік фестивалю і що цікавого було, Марія Дрозд розповість. Свято для вух і очей. Країна мрій у 20-те відкриває свої брами для відвідувачів піснями та хороводами. Масштаб події вражає. 4 сцени та 16 тематичних локацій. Все за традиціями пращурів. Етнічна музика, вишитий одяг, ярмарок рукоділля. Усе розмістили на зеленій території Національного ботанічного саду імені Гришка. Відкривали етнофест за традиціями купальських свят. А це традиційний обряд на Івана Купала. Ми наряджаємо купальське дерево. Яке називали купайлицею, спершу прикрашали стрічками, а потім знищували. Все це пращури робили в день літнього сонцестояння, що символізувало перехід від однієї частини року до іншої. Його наряджали зазвичай дівчата і намагалися донести до вигону, да, де власне святкували свято купайлицю. Його несли так само дівчата, а хлопці намагалися його трошки там десь злоїти, тобто щось його якось пошкодити. Виносили на вигіну, ставили, навколо нього водили хороводи, а в кінці вже його, дивлячись в яких регіонах, або топили, або розривали, або спалювали. Усі ці дійства на фестивалі покликані відобразити нашу історію, яку так ретельно намагається знищити ворог. Зацікавленість традицією, народною піснею, народними промислами, вишитим одягом – це була екзотика. На сьогоднішній день ми усвідомлюємо актуальність і важливість української пісні, знання традицій, нашої історії. Поруч ціла алея з виробами вправних майстрів. Побачити можна все, навіть посуд із соснових гілок. Скільки часу займає, от, наприклад, така маленька таця і скільки от великі? Це дуже краса, плетіння дуже важке. Оце от година праці. Це от мені як майстру потрібно буде одну годину, щоб сплести оцю чудову пасю. От це от півтори години десь. А от це великі вироби, допустимо, оця от фруктовниця, це, мабуть, 23 години. Неподалік Тетяна проводить майстер-класи з плетіння. Пташки щастя для дому слугують оберегом. Його підвішували над ходом, яка людина заходила. Тобто це може бути якийсь недруг, зайшов, все, у нього погане самопочуття, його прямо виштовхує стійким. На вироби надивилися, пісень наслухалися, а далі йдемо медитувати. Країна мрій цьогоріч різноманітна і розмістила поруч локацію «Країна містична». Тут можна багато дізнатися про духовну освіту. Хто давно хотів спробувати йогу – гайда. Вмощуйтеся зручніше. Зараз Олена нам розкаже про вправу, яка допоможе позбавити стресу, як там вирівняти енергію. Садкрія, яка допоможе вирівняти і збалансувати енергію. Ми підіймаємо руки вгору. Наші руки торкаються до вух. Коли ми проговорюємо сад, ми втягуємо пупок, підтягуємо низ з живота і нам, ми відпускаємо пупок. Сад нам.
Попри галас довкола, у містичній країні вирує спокій. Зараз його вкрай складно знайти. Цьогорічний фестиваль благодійний. Кошти передадуть бійцям 3-ї штурмової бригади ЗСУ та у дитячу лікарню «Ухмадит». Триватиме етнічне свято до 23 червня включно. Марія Дрозд, Олександр Корецький, 5 канал. Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск «Часу новин» вже о 13:00. Будьте з 5.